її злочинця. Відповідно, потім цей речовий доказ йде в кімнату для зберігання речових доказів, і там він відлежується, або, скажімо, зберігається до того часу, поки не буде прийнято рішення законне судом. Суд приймає рішення про його знищення або про направлення його для використання в подальшій сфері, скажімо, дослідницькій, або для навчальних, там, для посібників там, і так далі. Після цього, тоді, коли є постанова, тоді ми однозначно знищуємо вказаний речовий доказ, щоб він знову ж таки не пішов гуляти по наркозалежним особам або іншим, які цього не хотіли би бачити. От. І тому, скажімо так, ми не можемо знищувати по одному там речовому запиту. А що стосується цієї партії великої, яку ми от буквально знищили, то воно просто так назбиралося, тому що це літній, у нас проводилася операція МАТ, практично ці всі речові докази, а там їх великий об'єм був. Тому що, як правило, ми саме більший врожай збираємо тоді, коли збирається врожай взагалі натуральний. Так? І от тоді, після того, зразу у нас так накопичило, що саме стільки прийшло постанов суду, і ми так просто сталося. Це не те, що ми вилучаємо, то вилучаємо. У нас на сьогоднішній день вилучено 56 кілограмів загальною масою наркотичних засобів. От, але поки воно, ця вся процедура відбувається, слідства, суду, там один раніше попав на знищення, другий пізніше, але саме на той момент, коли от відбувалося знищення, то тоді десь їх назбиралося біля півтора кілограма.